Олег Ляшко, Радикальна партія. З цієї високої трибуни, користуючись тим, що закінчується чергова сьома сесія Верховної Ради України, я хотів би привернути увагу громадян України і своїх нечисленних колег, які залишились в цьому залі, до двох надзвичайно важливих питань. Питання енергетичної безпеки країни і продовольчої безпеки країни. Як лідер опозиційної фракції Радикальної партії, нашої команди, яка перебуває в опозиції до влади, ми стверджуємо, що політика, яка проводить влада, загрожує національним інтересам України, зокрема, її головним складовим – енергетичній безпеці країни і продовольчій. Ось вам приклади. Минулого 2017 року Україна купила майже 16 мільйонів тонн російського вугілля, за яке було сплачено майже 3 мільярди доларів. Нововолинську, на Волині не можу знайти мільярди гривень, щоб добудувати шахту, видобувати антрацитове вугілля, щоб наші шахтарі мали можливість працювати і заробляти. Місяцями не виплачують зарплати по інших об'єднаннях, натомість майже 3 мільярди доларів потратили на придбання імпортного вугілля, а потім сплачені з державного бюджету українцями кошти йдуть на фінансування російської агресії на нашому Донбасі і Криму. Ця політика призведе до того, що уже в цьому 2018 році, якщо раніше ми імпортували з-за кордону, внаслідок в тому числі блокади Донбасу, лише антрацитову групу вугілля, то відсутність державної політики розвитку вуглевидобувної галузі призведе до того, що в цьому році ми вже будемо імпортувати 40-50% газової марки вугілля. Це насправді енергетична залежність країни. Я вже не кажу про те, що нещодавно «Нафтогаз» оголосив, що відновлює закупівлю російського газу. До речі, сьогодні річниця тих московських угод, в результаті яких було підписана кабальна газова угода у 2009 році, яку нещодавно Стокгольмський арбітраж котре визнав такою, що не відповідає національним інтересам України і не відповідає чесним комерційним діловим стосункам між країнами, які домовляються. Тому команда Радикальної партії в інтересах українців, в інтересах національної безпеки країни, ми вимагаємо від президента, від уряду рішучих, негайних дій, спрямованих на зміцнення енергетичної безпеки країни. В першу чергу, прийняття державної програми розвитку вуглевидобувної галузі, інвестування у розвиток збільшення видобутку власного вугілля, модернізація наших ТЕЦ, енергосистем і, в першу чергу, енергомодернізація житлово-комунального господарства. Для того, щоб здати знизити тарифи, для того, щоб українці менше платили за комуналку, треба не субсидії давати, як у бюджеті нинішнього року 70 мільярдів гривень на субсидії, і менше мільярда гривень на енергомодернізацію. Це що означає? Це консервація бідності, залежності і жебрацтва. А потім по 300 гривень перед виборами людям роздають на виборах, щоб знову купувати лояльність виборців. Українцям не треба подачки, українцям треба чесну політику, політику енергонезалежності, політику підвищення доходів робочого люду для того, щоб не тратили всі свої кошти на комуналку і на ліки, а щоб годували свою сім'ю, годували своїх дітей і з упевненістю жили в рідній країні і дивилися в завтрашній день. Ми вимагаємо збільшити видатки на енергомодернізацію, передбачити державні програми безплатного, безвідсоткового кредитування масштабної заміни по Україні вікон, дверей, котелень, теплотрас і усього іншого житлово-комунального господарства. І це дасть можливість реально вдвічі знизити вартість тарифів на житлово-комунальні послуги, а не той обман і брехня, коли фактично 70 мільярдів гривень сплачених українцями до державного бюджету йдуть в кишені олігархів через так звані субсидії. А бідність як була, так і залишається, а розвалене, поставлене ще за царя гороха котельні, як стояли, так і стоять. Це дорога в нікуди. Політика Радикальної партії інша. Дорога до світла, дорога до перемоги. Це наша політика, це світло в кінці тунеля. І друге, про що я хотів би сказати, надзвичайно важливе, питання продовольчої безпеки. Я знову повертаюся до теми села, до теми життя українських селян. Уряд зараз каже, що вони на півроку відстрочили рішення, яке, внаслідок якого українські селяни не зможуть продавати своє молоко. Але це не вирішення проблеми, це як мертвому припарка.
Тому що, коли нам сьогодні розказують, що українське молоко неякісне, ви подивіться на них усіх, вони всі рожевощокі. Чому? Тому що вони в дитинстві пили якісне українське молоко. А сьогодні, коли вони дорвались до влади, виявилося, що українське молоко неякісне, українські селяни не такі, як у всьому світі селяни, через них, до речі, і виявляється, що якісне імпортне молоко. А в мене просте питання, а куди дівати 14 мільйонів селян і їхніх дітей, які живуть завдяки цінам на молоко і на городину? Тому ми вимагаємо від влади, уряду негайних рішучих дій, спрямованих на захист українського селянства. У першу чергу встановлення мінімальної ціни на молоко, проведення державної програми створення кооперативів споживчих, малих сімейних ферм, запровадження державних дотацій на підтримку і на відновлення сільського господарства, зокрема тваринництва, так як це пропонується в програмі Радикальної партії. І головне – віддати землю фермерам, а не латифундіям і транснаціональним корпораціям. Дякую. Дякую. І запрошую до слова народного депутата Михайла Головка.